Майже на 5 кілометрів протягнулася черга із вантажівок на КПП «Тиса». У черзі стоять сотні вантажівок, декому з водіїв доводиться чекати вже більше 3 діб. Причину повільного просування черги водіям так ніхто й не пояснює. 3 сутки вже стою. А яка сторона? Четверта пішла. До кого звертатися? До наших звернешся таможників, вони все говорять, що у них там чи комп'ютер завис, чи щось таке. Думки щодо того, хто ж винен у тому, що утворились такі черги, розділилися. Хтось нарікає на повільну роботу українських митників, хтось переконаний, що затримка за угорською стороною. Водії кажуть, у своїх вантажівках вони днюють та ночують, харчуються чим доведеться. Туалет там не мають, там далі по 8 кілометрів я став. І тут туалет проблем. Бо не знаю, дали хунгари не працюють, або українська сторона, не знаю точно. Кого не працює. Причина, що не працює, треба ще 10 таможника, не 2 саме. От суботи стоїть. Я думав, мадяри, 1-2 працюють. Не працюють лаверну на місяці в нас. У ведері ми приходимо, нема проблем. А тут стоїмо по 2-3 сутки. Деякі водії розповідають, що є порушники, які виїжджають просто на зустрічну смугу, щоб не стояти довго в черзі. По лівій стороні йдуть, я не знав, де поліція в нас працює. Ви розумієте, за зустрічну смугу зразу треба права їх лишати. По зустрічній смузі їдуть звідти, і поліція на того нічого не обращає увагу. За словами водіїв, такі проблеми на кордоні тривають вже не перший місяць. За останній час, так. Що постійно, так вже десь місяць-два так повторяється. Тож, яка все ж таки причина і коли водії не будуть вимушені проводити по кілька днів просто у вантажівках, питання відкрите.